Ми вітання в ефірі «Тема дня». Незважаючи на карантин, країна і, зокрема, Тернопільщина вже розпочала підготовку до місцевих виборів восени. Власне, вони відбуватимуться за новою виборчою системою, яка передбачає ряд змін. Отож, що потрібно знати виборцю вже сьогодні? Обговоримо із нашим гостем. Це Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Мої вітання. Доброго дня. Власне, не дарма я згадала про те, що розпочалася підготовка, хоча не стартували офіційні передвиборчі вже терміни. Але помітно про те, що місцеві голови розпочали вже таку завуальовану трохи певну агітацію, зокрема по всій Україні, і сподіваюся, це помітно не лише мені. Абсолютно так, особливо коронавірус на це вплинув, так, вони відчули, що можна допомогти своєму, я би так сказав, цільовому, але вірному виборцю, це що стосується старшого покоління, особливо людям, які там за 60, умовно кажучи, яким, відповідно, Міністерство охорони здоров'я рекомендувало залишатися вдома, оскільки вони були в групі ризику. Ну і ми дуже часто бачили, що в різних містах створювалися різні програми, соціальні програми, проекти, які були спрямовані на допомогу досить цільову безпосередньо цим групам населення, але їх, скажімо, в такому, можна сказати, політтехнологічному визначенні, можна сказати, найбільш такими впевненим електоратом, таким той електорат, який точно прийде на вибори, і який запам'ятає такі речі, ну і знову ж таки, це емоційно досить непогано грає на виборця. Ну і це, відповідно, для тих виборців, які точно прийдуть на вибори, і це їм запам'ятається. Ну і, зокрема, можна сказати про такі перші прояви непокори міських голів, зокрема, мер Черкас всім став відомий, певно, що всій Україні, тим, що він не зовсім дослухався до рішень центральної влади. І в Чернівцях також були такі певні моменти, зокрема, з відкриттям ринку, де місцева влада на місці вирішила, що їхнє рішення має бути головним. Власне, чому ці вибори є важливими і, можливо, не менш важливими, ніж вибори президента чи парламентські вибори, і точно важливіші, ніж попередні місцеві вибори, бо ми маємо більше повноважень, більше грошей на місцях, так? Абсолютно, так. Тобто ми обираємо ту владу, яка є найближчою до нас, і та, яка займається тими безпосередньо проблемами, які пов'язані практично з нашим безпосереднім життям. Так? Це питання там, доріг, питання транспорту, питання землі, питання функціонування інфраструктури взагалі в місті. Тобто ті, хто займається безпосередньо тими питаннями, вирішенням тих питань, які є безпосередньо в містах. Ну, і, власне, хочеться на початку вже розставити ці акценти і донести глядачам, що дуже важливо зараз серйозно поставитися до майбутнього вибору, який нас очікує 25 жовтня. Розпочнемо із короткого такого узагальнення, за якою системою, як ми цього року будемо голосувати. Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про актуальний варіант виборчого кодексу, то поки що є така, скажімо так, норма про те, що міста і ті з кількістю виборців більше 90 тисяч виборців, вони будуть, там буде діяти пропорційна виборча система з відкритими списками. Що це означає? Це означає, що в виборчому бюлетені буде ряд, будуть зазначені політичні партії, які беруть участь, а також будуть зазначені кандидати, які беруть участь безпосередньо, відповідно, від цієї політичної партії. Тут важливо, напевно, щоб більше роз'яснити нашим глядачам, оскільки раніше ми так не голосували. Зараз ми будемо ставити не одну галочку в бюлетені. Так, тобто, ну, в загальному треба сказати, що форма бюлетеня змінюється. Тобто, вона буде досить великою. Ну, взагалі, треба почати з того, що кількість округів буде набагато меншою. В Тернополі буде приблизно, за нашими даними, близько 4 приблизно округів, 3-4 округи. Тобто, фактично, вона буде співпадати, ну, ми можемо так зараз припустити, з районами міста, з мікрорайонами міста. Так, тобто, відповідно, там буде, відповідно, від кожного округу буде обиратися близько 11-12 депутатів. Так, оскільки буде кількість, якщо ми говоримо про місто Тернопіль, кількість депутатів буде сталою, 42 депутати, відповідно, якщо ми ділимо на 4 округи, це приблизно там по 11 депутатів буде обрано. Відповідно, виборчий бюлетень буде значно довший на нашу, поки що, так, за тою актуальною версією, яка є виборчого кодексу. Чому я це говорю? Тому що буквально на днях було зареєстровано зміни до виборчого кодексу, і ми передбачаємо, що так як
на жаль, за такою традицією в Україні, інколи правила гри, мається на увазі правила гри виборчі, вони дуже часто змінюються перед самими виборами. Так, тобто, значить, якщо вертаємося до форми бюлетеня, він буде, в ньому буде зазначатися назви політичних партій, будуть зазначатися також в порядку через кому можливо, або відповідно в певному порядку будуть зазначатися кандидати. Так, тобто, і будуть вони мати також певний свій порядковий номер. Тобто кандидат буде, виборець буде ставити галочку напроти політичної партії, яку він підтримує, а також внизу буде ставити, буде таке речення, від якої, від тої політичної партії, яку я підтримую, підтримує кандидата під номером, і буде клітинка порожня, де відповідно виборець буде вписувати номер кандидата, якого він підтримує. Тобто він побачить відкритий список партії. Так. Також на виборчих дільницях будуть спеціальні буклети, інформаційні буклети, де буде зазначено, де будуть оці списки, скажімо так, кандидатів в депутати від політичних партій. Їх буде, якщо не помиляюся, 5 примірників, тобто від кожної політичної партії. Тобто, відповідно, для того, щоб виборець міг остаточно ознайомитися і, відповідно, вписати номер того кандидата, якого він підтримує. Це ми наразі розпочали обговорювати позитивні моменти, я так розумію, цих так. змін. Однак не повсюди буде та саме такий вибір, тобто десь збережеться мажоритарка. Так, тобто фактично в містах, селах, селищах, де є до 90 тисяч виборців, збережеться вже фактично традиційна і знайома нам багатомандатні виборчі округи, тобто фактично це мажоритарка. Тобто там буде, будуть у бюлетені кандидати, які можуть бути як самовисуванцями, так і представниками політичних партій, за яких за яких виборець буде голосувати, тобто за конкретного кандидата. І там буде також, тобто буде перемагати той, хто набрав безпосередньо найбільшу кількість виборців, голосів виборців. Так? Тобто той буде перемагати відповідно в цьому окрузі. Чому ми саме зараз говоримо про зміни, і не тільки ми, зокрема і президент в своєму зверненні згадував про зміни, до за якими, можливо, будуть проведені місцеві вибори, і, зокрема, громадська мережа «Опора» також робила сьогодні, кілька днів тому також були різні обговорення, тому що, якщо ми хочемо, аби якісь зміни запрацювали вже на цих виборах, їх потрібно прийняти за півроку, так, до виборів? Так, їх потрібно не просто прийняти, їх потрібно прокомунікувати, їх потрібно зрозуміти, перш за все, це тим, хто їх приймає, і відповідно громадським організаціям різним, які будуть комунікувати, які будуть працювати безпосередньо потім як з виборцями для того, щоб їм пояснити, як правильно заповнювати бюлетень, так і з членами ДВК, тобто виборчих комісій, які повинні ознайомитися, як заповнювати відповідно протоколи потім, оскільки вони будуть поки що набагато довшими, набагато, тобто вони повинні як правильно визначати тих, хто переміг в округах. Так само це і для Центральної виборчої комісії щодо функціонування так званих територіальних підрозділів Центральної виборчої комісії, так і для, знову ж таки, для виборчих дільниць, що говоримо про територіальні, їм потрібно буде працювати з законом про публічні закупівлі, для того, щоб закуповувати безпосередньо і ті власне, речі. І власне, що, тобто комунікувати практично вже треба, тому що дедлайни будь-яких рішень – це кінець травня, напевно, початок червня. Так. Чи вже початок червня – це вже запізно? Ні, кінець червня – це ще, скажімо, той період, коли ще можна приймати рішення. Початок так? червня. Так, початок червня. Але також потрібно ще сказати і про зміни до адмінтерустрою, так, про реформу децентралізації, яка поки що... Ми це зараз все обговоримо. Я пропоную зараз послухати про зміни, які, про які згадав Володимир Зеленський у своєму зверненні 6 травня. І тоді ми повернемося, прокоментуємо. Деякі партії намагаються змінити законодавство і встановити надумані бар'єри для регіональних партій. Таким чином, старі політики хочуть, попри політичну волю мешканців області, пролізти в місцеві органи влади. Фактично, позбавити невеликі партії та безпартійних громадян можливості змінювати свій регіон на краще. Я цього не допущу. Право бути обраним – це конституційне право кожного громадянина України. І президент є гарантом додержання цього права. Тому ніяких 2/3 чи 5% чи інших схем не буде. Це позиція і моя, і партії «Слуга народу».
А старим політикам можу сказати тільки одне. Якщо в якомусь регіоні нашої країни у вас немає підтримки, то змінювати потрібно свої вчинки, а не виборче законодавство. Власне, про те, що будуть прийняті зміни, говорив і Олександр Корнієнко, очільник провладної партії. Про те, що зміни потрібні, здається, погоджуються всі. Питання, які саме? І найімовірніше, зокрема, звучало про те, що буде понижений бар'єр від 90 тисяч, він буде зменшений. Чи це є правильне рішення? І взагалі, яке має бути правильне рішення, які мають бути правильні зміни? Скажімо так, також десь з даного сюжету, те, що сказав Зеленський, хочеться підтримати норму про 90 тисяч, оскільки чому? Тому що зараз йдуть розмови, і, до речі, в законопроекті 3485 про зміни до виборчого кодексу пропонується цифра 15 тисяч. Тобто в громадах, які мають 15 тисяч і більше, буде запроваджена пропорційна система з відкритими списками. Так, тобто це говоримо про те, що на рівні громад, так, фактично будуть так само висувати кандидатів лише політичні партії, мати право висувати кандидатів лише політичні партії, тобто в списках. Я вважаю, що ця норма також є несправедливою, неправильною. Чому? Тому що ми говоримо, що в громадах переважно, скажімо так, депутати займаються менеджментом, так, займаються, ну, можна так сказати, по-простому господарською. Господарськими питаннями. Так, тобто вони займаються, це виділення землі, надання там певних дозволів, тобто вони не займаються якимось концептуальними, скажімо, такими стратегічними речами, які будуть впливати на діяльність, скажімо, там, держави, чи там певних якихось речей. Тобто це максимально приближені речі, які стосуються виборця, так, фактично кожного виборця, мешканця, тому я вважаю, що ця норма буде десь, скажімо так, буде прийнято норму, яка буде десь посередині, між 90 тисяч і 15 тисяч, так, щоб задовольнити, скажімо там, тих, хто лобіює цифру 15 тисяч, я думаю, це десь буде на рівні 50 тисяч, так, тому що з однієї сторони, як я вже зазначав, тобто немає потреби політичним партіям брати участь у виборах на такому рівні. Чому? Тому що там немає регіональних осередків, дуже мало політичних партій станом на сьогодні мають регіональні осередки. Хоча навіть ті парламентські партії, які отримують державне фінансування, там передбачається можливість саме фінансування регіональних осередків. Так? Тобто для розбудови ось цих регіональних осередків. Але чи вкладають вони кошти саме в це? І чи є там ті політичні менеджери, які будуть розбудовувати? Це велике запитання. А з іншої сторони, ми говоримо про те, що і це впливає на фінансування самої виборчої кампанії. Так? Тобто мається на увазі з державного бюджету, я говорю. Так, це зовсім інші цифри, ті, про які, коли ми говоримо, про коли це буде мажоритарка. З іншої сторони, останні вибори, які проводилися в грудні до ОТГ, показали, що найбільша кількість кандидатів, яка була обрана, це були самовисуванці. Тобто люди голосують за тих людей, яких вони знають на місці. Так, тобто це люди, які не хочуть, ну, як показав досвід, мати справу з політичними партіями, ті, які готові працювати. Так, тобто це звичайні вчителі, лікарі, там, інші представники, які мають певне визнання, певний статус в громаді, так, і ті, які готові робити реальні справи. Так, чому? Тому що, якщо говоримо про політичні партії, вони інколи приймають наперед до засідання сесії, так, певні рішення підтримати чи не підтримати те чи інше питання, яке інколи має політичний підтекст. Так? Навіть говоримо питання бюджету. Так, це також в якійсь мірі є політичним документом. Так, тобто воно де закладаються певну підтримку тих чи інших округів, тих чи інших речей, там тих чи інших, можливо, виготовлення чи певні дії, певний ремонт чи реконструкцію певних інфраструктурних об'єктів, які, можливо, мають дотичність до певних депутатів. Так? А коли ми говоримо про отакі, скажімо так, приближені речі, так? Тобто максимально наближені до виборця, так? До звичайного громадянина, де є звичайна господарка. Тобто я вважаю, що цифра 15 є за низькою. Я думаю, що десь 50 тисяч є адекватною цифрою. З іншої сторони, ми говоримо про
зовсім нову виборчу систему. Так? Чи варто її на місцевих виборах апробовувати, мається на увазі з тої сторони, що самі навіть члени комісій не знають, чи будуть готові, тобто не знають, чи вони готові будуть навчитися працювати в нових реаліях. Так? По-перше, дуже мало часу залишається для того, щоб їх навчити працювати, як визначати, як формули, по цих формулах вираховувати, хто переміг в тому чи іншому виборчому окрузі. Питання фінансування так само стоїть досить гостро. Так? Питання фінансування роботи членів комісії. Так, коли вони отримують кошти практично за день виборів. Ну, власне, фінансування дійсно насторожує, тому що минулого року, коли були парламентські вибори, також було фінансування невелике, 1,9 мільярдів. Тоді говорили про те, що це критично мало. Цього року ми маємо 1 мільярд, що, в принципі, так, вдвічі менше. І як з цієї суми виходити і зробити вибори, і заплатити виборчим комісіям, зокрема, хоча б зарплату, так? Так, я хочу сказати, що це досить складне запитання. По-перше, я думаю, будуть виділятися кошти з резервних фондів, тобто державного бюджету. Тобто я надіюся, що фінансування місцевих виборів не буде перекладатися на місцеві бюджети. Все ж таки вони будуть фінансуватися з державного бюджету. Я думаю, що будуть шукатися ресурси. Це, перш за все, певні резервні фонди. Тобто це буде перекидка, можливо, певних коштів, які заплановані, наприклад, на кінець року, так, або якісь не першочергові витрати. Можливо, це будуть забиратися з певних якихось інфраструктурних об'єктів. Хоча ми розуміємо, що, знову ж таки, з політичної точки зору партії влади, скажімо так, не зовсім вигідно буде забирати з певних інфраструктурних об'єктів, наприклад, це будівництво доріг. Так? Невигідно буде, тому що вони захочуть показати результат на певному, ну, в певній місцевості, там, де відповідно йде будівництво тих же самих доріг. Так? Ще одне питання, яке також стосується грошей, фінансування, це збільшення грошової застави для кандидатів. Наскільки вона збільшена і чому зараз це питання стало таким наріжним? Так, в діючій редакції виборчого кодексу вона фактично збільшилася в 9 разів. Так? Тобто, якщо ми говоримо про, зокрема, місто Тернопіль, то для того, щоб брати участь у виборах Тернопільської міської ради, політичній партії потрібно за список заплатити близько 340, якщо я не помиляюся, тисяч гривень. І так само кандидату на посаду міського голови. Про для реєстрації політичної партії списку до обласної ради – це близько 1,5 мільйона гривень. Це що це означає? Кошти. Тобто, що звичайні люди, активні, які хочуть стати представниками людей у раді чи міським головою, наприклад, вони не зможуть собі цього дозволити? Ну так, так. Тобто, ми рахували, якщо це приблизно 340 тисяч гривень, наприклад, для Тернопільської міської ради, якщо ми ділимо на 42, уявимо собі такий ідеальний варіант, 42 кандидати, так, це близько 9 тисяч гривень мав би, напевне, внести кандидат X, так, до, відповідно, щоб внести цю грошову заставу. Але це говорить перш за все про те, що це обмежується доступ до участі у виборах тих політичних партій, які не мають за собою певних таких фінансових ресурсів, тобто ті, які фінансуються, наприклад, власним коштом, тобто за рахунок членських внесків, і ті, які не мають, скажімо так, за своєю спиною певних бізнесових кіл, певних бізнесових осіб, які мають можливість заплатити лише заставу, так, офіційно лише заставу. Але говоримо зараз про те, що було внесено законопроект і вже проголосований в першому читанні, що ця сума буде зменшена в 9 разів, тобто там буде трошки інша формула застосовуватися. От. Але говоримо про, знову ж таки, про те, що ті зміни до виборчого кодексу, які були зареєстровані 18 травня, вони вносять ще іншу цифру, так, яка так само зменшує. Вона фактично повертає нас до тої цифри, яка була, скажімо так, в старому законі ще про місцеві вибори. Так, тобто досить суттєво зменшується кількість. Але якщо раніше в виборчому кодексі грошова застава, вона стосувалася лише списку політичних партій, наприклад, до міської обласної ради, то зараз грошова застава буде передбачатися навіть для кандидатів в сільські селищні ради. Це в законопроєкті. Як воно буде прийнято, я думаю, ми побачимо. Вже найближчим часом. Так, абсолютно, найближчим часом. Трохи розбавимо це все позитивним моментом. Це те, що ЦВК дозволила людям голосувати не по приписці. Тобто це означає, що переселенці або трудові мігранти, для прикладу, будучи в Києві і маючи приписку в Тернополі, зможуть проголосувати за міського голову, для прикладу, Тернополя чи депутатів.
Так, хочу сказати, що 18 травня Центральна виборча комісія прийняла постанову, якою затвердила порядок розгляду звернення виборця щодо зміни виборчої адреси, відповідно там до закону про державний реєстр виборців, згідно якого кожен виборець має право з 1 липня, оскільки 1 липня вступає в чинність дана постанова Центральної виборчої комісії, і до 10 вересня змінити свою виборчу адресу. Так, тобто фактично це, якщо дійсно ви проживаєте, наприклад, в іншому місті, чи ви є внутрішньо переміщеною особою, ви маєте можливість звернутися до органування державного реєстру виборців з паспортом, а також з документом, який підтверджує таку зміну. Це може бути, наприклад, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, довідка про ВПО, довідка з реєстру, якщо ви, наприклад, підприємець, ви зареєстровані відповідно в місті, довідка про, якщо ви здійснюєте опіку за певним громадянином, тобто відповідно, тобто є певний перелік документів із цим, з копією паспорта, з оригіналом цього, одним із документів, ви пишете заяву, знову ж таки, вона передбачається як в паперовому вигляді, так і в електронній формі, але в електронній формі вона має бути підписана електронним цифровим підписом. Це, власне, треба зауважити, хоча отримати електронний цифровий підпис не важко. Тобто, не важко, так, його можна отримати в державній фіскальній службі або в одному з банків, можна згенерувати собі цей електронний ключ і подати таку заяву відповідно до органів ведення державного реєстру виборців. Протягом 15 днів така заява розглядається, от, і відповідно виноситься рішення про те, що про зміну виборчої адреси або, наприклад, уточнення певної виборчої адреси. От, і також ще важливо сказати, що змінювати виборчу адресу можна не частіше раз як на 180 днів. Тобто, чому я вважаю, чому так відбувається? Тому що, щоб не підміняти собою тимчасову зміну місця голосування, яка може бути застосована на виборах, наприклад, президента чи виборів народних депутатів України. А з іншої сторони, щоб це уникати певних, наприклад, таких свого роду каруселей, наприклад, якщо буде основний тур виборів, так і, наприклад, повторне голосування. Якщо говоримо про другий тур чи виборів в мера, якщо він не набирає 50 плюс 1% виборців, так, або, відповідно, виборів президента, де також передбачена така норма. Що є? Ще є якісь плюси? Бо ще маємо про недоліки поговорити. Плюси, ну, щодо цього порядку, щодо, ну, взагалі, виборчого кодексу, ну, хочеться перш за все сказати про те, що законопроект 3485 щодо змін виборчого кодексу, він вносить зміни також до Кодексу України про адміністративні правопорушення, до Кримінального кодексу, які підвищують рівень відповідальності за порушення під час виборчої кампанії. І це дуже, я вважаю, позитивно. Ми з цим також зверталися, інші громадські організації, що потрібно ці міри підвищувати. Чому? Тому що ті представники, які порушують правила ведення виборчої кампанії, вони розуміють, що досить низькі штрафи, так? І вони собі, дозволяють порушити. Абсолютно. А тут, відповідно, збільшується, ну, все залежить від певних норм, але збільшення в декілька разів відбувається. Це позитивно, я вважаю. І взагалі, тобто, йдуть зміни отакі структурні в даному законопроєкті. Тобто, це, я вважаю, є позитивом. Негативний момент, який варто обговорити ще хоча б кілька слів, про те, що неврегульоване питання передвиборчої агітації в соцмережах і інтернеті. Так. Чому це зараз особливо важливо? Тому що ми зараз на карантині більше своє життя перенесли в онлайн. Абсолютно. І, можливо, восени десь так само приблизно буде. Так, ми бачимо, що політичні партії все менше використовують, скажімо так, вуличної агітації, так? Тобто це чи агітація там, ну, хоча ми розуміємо, що телевізійна реклама, вона залишається, вона буде, і, але щодо реклами в соцмережах, то дійсно дуже багато було прихованої реклами, джинси так званої, і, на жаль, в змінах в діючому варіанті виборчого кодексу також немає, нічого не вказано про рекламу в соцмережах. В змінах до виборчого кодексу також поки що немає змін, тобто вона фактично залишається, скажімо так, на відкуп політичних партій, і, зокрема, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення також фактично не наділяється функціями виявлення таких порушень і, відповідно, притягнення до відповідальності.
недоторканності. Хоча ми дуже часто вже і бачили на виборчих кампаніях, які були минулого року, про те, що є рядок, де пише оплачено і пише кандидат. Так, щоб відповідно соцмережі розуміли, тобто тут вже питання до самих соцмереж. Так, дуже варто сказати, що навіть той самий Фейсбук, він прийняв таку політику, що з минулого року вони чітко відслідковують політичну рекламу, і вони фактично це роблять для того, щоб вона маркувалася і вона оплачувалася. Так, тобто, знову ж таки, ми бачимо таку добру волю соціальних мереж, на жаль, більше, ніж законодавства чи законодавця. Чи є, можливо, бажання чи плани громадських організацій взятися за ці всі моменти, можливо, якесь роз'яснення людям про те, що буде багато фейків, як їх відрізняти, як розуміти, що це чорнуха, а це правда? Так, ми вже, в нас є деякі плани щодо того, щоб проводити такі просвітницькі кампанії серед громадян про те, щоб відповідно їх ознайомлювати з такими речами. Так, але знову ж таки, ми розуміємо, що технології настільки швидко удосконалюються, що за ними потрібно встигати, в тому числі і нам, як представникам громадських організацій, щоб виборцям роз'ясняти, так, де є фейк, де є правдива інформація. Ну і я думаю, що на місцевих виборах, як показує практика, дуже багато кандидатів застосовують таку технологію, як від дверей до дверей. Тобто ми, я думаю, побачимо багато кандидатів, які будуть реально ходити своїми ногами до виборців, особливо це стосується в сільській, в сільських, селищних радах, так, де відповідно будуть округи не такими великими, як це в містах. Хоча ми розуміємо, що виборець стає сучаснішим, і звичайно, що багато буде реклами в соцмережах. Власне, зовсім мало часу не залишається. Хочу ще попросити вас трохи спрогнозувати, як аналітик. Ви і попередні вибори відслідковували, і за цими стежите. Як ви можете застерегти, від чого застерегти виборців? Можливо, вже будуть, вам вже відомо, які будуть технологічні способи агітації, якісь технології особливі використані? Ну, перш за все, будуть використовуватися реклама в соцмережах, будуть використовуватись непрямий підкуп виборців, так? Тобто, на жаль, ті речі, які вже сьогодні десь відбуваються, так, на фоні коронавірусу, коли є отака, поки ще не стартував виборчий процес, тобто ми не можемо, скажімо так, говорити, що це є підкуп виборців, так, але ми розуміємо вже, чому це відбувається зараз, сьогодні, і саме до такої групи виборців, так, тобто та, яка дуже добре ці речі запам'ятовує. Ну і що варто сказати, я думаю, що ми побачимо весь спектр задіювання, скажімо, можливостей, але говоримо про те, що місцеві вибори – це зовсім інша виборча кампанія, ніж виборів президента України чи Верховної Ради. Так, оскільки буде йти мова про вибори тих представників, які є тут на місці. Тобто виборцям дуже важливо зараз, вже коли немає оцього нашарування виборчої різної реклами, політичної реклами і так далі, вже розуміти, хто, наприклад, може бути, так, наприклад, їхнім депутатом. Так, тобто що він вже зробив, тобто які в нього є менеджерські. Тому що перш за все, депутати, вони повинні бути свого роду як проектними менеджерами. Так, вони повинні генерувати якісь ідеї, пропонувати ідеї, вони повинні мати певну репутацію, звичайно ж. Тобто, перш мати за все, конструктивне це бачення щодо вирішення. Абсолютно. Оскільки ми дуже побачимо нових людей, нових облич саме в списках політичних партій. Так, тобто ми навіть вже знаємо, що дехто буде проводити праймеріс. Це знову ж таки для підвищення уваги, привернення уваги до тої чи іншої політичної сили. Тобто це буде свого роду працювати також як політична реклама. Так, оскільки ці праймеріз будуть використовуватися, і тому я хочу зразу, так скажімо, так сказати, виборців, щоб вони дуже уважно придивлялися до кандидатів. Дякую. На цьому наразі ми завершимо. Будемо ще продовжувати і не одну програму зробимо про вибори місцеві. Нагадаю, ми спілкувалися сьогодні з Ігорем Проциком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс». Я вам дякую, що були з нами, зустрінемося на Суспільному. Як завжди, до побачення.